Воскрес! Дорогі друзі, вчора ввечері з декількома священниками, серед іншого, з ректором семінарії, отцем Віктором Білоусом, з ректором Інституту богословських наук непорочної Діви Марії, отцем Олегом Жаруком, ще декількома священниками, ми досить довго розмовляли за чашкою чаю, як це зрештою прийнято на кредо вечорами, про суть християнської молитви. І один зі священників пригадав мені, що Антуан де Сант-Екзюпері прирівнював молитву до танцю. Як же гарно! Молитва – це танець. Танець з Богом. Чому? Тому що коли танцює двоє людей, то вони завжди турбуються про те, щоб їхні рухи були синхронними, щоб в танці була гармонія, щоб ці двоє людей одне одного відчували, щоб всім своїм цим мистецтвом проявляли теж і одне до одного приязнь, і раділи, тішили око тих людей, які дивляться на цей танець. Зрештою, танець до танця можна запросити не тільки одну людину, але й багато людей. Можна створити цілий хоровод, і він буде гармонійний, гарний. Мабуть, кожен з вас бачив гарні танці на сцені, особливо з балкону філармонії театру. Молитва – це танець. Так ще й сказав отець церкви святий Єфрем Сирин. Сказав, що це танець, тому що танець – це дуже творчий процес. І молитва, розмова, спілкування з Богом – це надзвичайно творчий процес. Це не нудно, це не рутина, це момент найглибшої інтимності. Коли нашу любов до Бога ми можемо також проявляти компліментами, якими ми йому говоримо, словами подяки, яку ми йому виражаємо, словами прославлення, тому що єдине він достойний слави. А перш за все, великим подивом, великим здивуванням, що він цар царів і володар, владик, який живе у неприступнім світлі, якого ніхто ніколи не бачив і побачити не може, схиляється наді мною, щоб запросити мене до шаленої пригоди, щоб мати зі мною любовний роман, щоб слухати мої проблеми, щоб розділяти моє життя і благословляти мене на кожний день. Це дуже творчий процес. І ще одне. Взаємини любові між особами Пресвятої Трійці, між Отцем, Сином і Святим Духом богослів'я називає таким чудовим словом «перихорезіс». Корінь цього слова – це хорос, тобто хоровод, танець. Можна сказати, що між особами Пресвятої Трійці відбувається дивовижний танець любові. Особи Пресвятої Трійці настільки одне одного люблять, що танцюють великий танець любові. Отець є увесь в Сині і Дусі, Син є увесь в Отці і Дусі, а Дух є увесь в Отці і Сині. Кожна божественна особа ощасливлює дві інші і, немов, оселяється в двох інших. До цього неймовірного танку любові Пресвятої Трійці кожен з нас запрошений через молитву. Це велика честь для нас, людей, для нас, Його створіння. Гарного дня! Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.